На Лимано-Куп'янському напрямку спостерігається зменшення активності штурмових дій загарбників, але ворог продовжує активно застосовувати артилерію. Про це повідомили у прес-службі Східного угруповання військ. Окупанти перекинули на Куп'янський напрямок нові підрозділи і незабаром завершать ротацію особового складу та техніки. Про тих, хто стримує ворога, про роботу мінометників однієї з десантно-штурмових бригад на цьому напрямку, розповість Марина Смолова. Мінометники однієї з десантно-штурмових бригад отримали нові координати і вступають в артилерійську дуель з ворогом. Бійці готують 120-міліметрові снаряди, аби уразити ціль. Який заряд? На Харківщині роботи воїнам вистачає. Окупанти не покидають намірів прорвати оборону наших військ. Міномет! Постріл! На Лимано-Куп'янському напрямку ворог змінив тактику. Замість м'ясних штурмів застосовує артилерію. Стволка, мінометний обстріл періодично закидують саме з вертушок. Ну, такі авіація теж буває. І часто ворог огризається. Буває по-різному. Ось не так давно було. Ми відстрілялися, пізніше ще стріляли, а вони почали відповідати десь через хвилин 10 так. І стріляли з артилерії. З арти, а потім мінометом. Це щойно, це що було? Це, скоріш за все, міномет. Ну там позиції, і вони їх обстрілюють. У Східному угруповані військ повідомляють, розвідка моніторить підтягування російських резервів на лінію Куп'янськ-Лиман. Наразі вони перекидають туди свою 25-ту армію з різними підрозділами, як і піхотними, так і танковими, артилерійськими, які зараз там закінчують своє формування. Майже на 80% завершили вони формування в особовому складі та ще на 60% в техніці. На це мінометники мають що відповісти. Налаштовані працювати, доки не виженуть ворогів. Може, росіяни стріляють тут, тут більше, але не влучно. Ми стріляємо менше, але кожну міну ми бережемо. Кожна міна йде все ближче до окопу. Росіяни, навіть якщо молиться, коректура все одно працює. Йому це не допоможе. Данило 4 роки у лавах ЗСУ, йому 21, і він – командир мінометного розрахунку, брав участь у звільненні Харківщини. Як близько звідси, де ми зараз з вами, ворог? Десь в районі 2 кілометрів. Ми звідси. Данило отримує координати, робить обрахунки, дає вказівку, які значення виставити на приціл і кутомір. По хідному положенню міномет, а він 300 кілограм по хідному. Це з колісним ходом, перетягнути його на позицію, вирозити. Ну, розумієте, міномет, робота мінометній батареї – це не тільки якась там, знаєте, постріляли, це реально треба пахати, це треба копати. Ми копаємо, як і всі. Ми копаємо позиції, ми копаємо собі бліндажі. Одне із завдань мінометників – захистити піхоту. Піхота там чекає нашої роботи. Ми працюємо не за якісь там медальки, не за якусь там, я не знаю, спасіба. Ми працюємо, щоб наша піхота жила і робила свою справу. Тому що якщо немає їх, не буде і нас. Не буде нас, немає їх. Ми взаємопов'язані. Ми працюємо разом. Бійці мають планові цілі, по яких продовжують працювати. Це ворожі укріплення, позиції та техніка. І попри шалену втому, продовжують тримати оборону. Знайшти якомога більше поціп'яну, тому що чим краще ти будеш робити свою роботу, тим швидше ти поїдеш додому. Ну, по-моєму, арифметика доволі таки проста. З Харківщини Марина Смолова, Костянтин Царінок, Ігор Приходько, Україна, марафон, єдині новини.